корейській мейнстрімній розважальній індустрії, погодьтеся, дуже багато такого, що можна було б віднести до ЛГБТ. 이빨이다, 이빨이다. Але воно дозволене тільки тоді, коли ти напряму не кажеш, що ти якось дотичний до ЛГБТ. 가야 돼. Вважається, що тільки дві корейські знаменитості відкриті геї. Ось цей актор, ведучий, який зробив камін-аут ще на початку 2000-х. І другий – це ось цей айдол Бейн, який ось цього року зробив камін-аут. Вони так, наче як вважаються мейнстрімними, відкритими геями. Бо не мейнстрімного в Кореї багато. Ну, погодьтеся, нішового – це і BL. І дейтинг-шоу 3 сезони про геїв. І навіть про лесбійок вийшло в цьому році. На Ютубі доволі багато гейських парочок, які ведуть канал разом. Але ось ця мейнстрімна царина, туди цього не допускають. Це занадто контроверсійно. Привіт! Мене звати Іра Ластівка, на цьому каналі я говорю про Корею. І сьогодні я хочу розповісти про репрезентацію ЛГБТ+ у мейнстрімних корейських дорамах. Що я маю на увазі під мейнстрімними корейськими дорамами? Перш за все, це повнометражний формат. Тобто класично це 16 серій по годині, але зараз там доволі різні бувають ситуації. Але тут точно не буде міні-дорам. По-друге, що таке репрезентація ЛГБТ+? Репрезентація може бути поганою. Наприклад, якщо персонаж існує там чисто для сміху, показаний дуже стереотипно, це погана репрезентація, бо вона якраз підтверджує уявлення про ЛГБТ тих людей, які ніколи про ЛГБТ не задумувалися. Тобто це має бути комплексний персонаж. В ідеалі, щоб його сюжетна лінія не ґрунтувалася тільки на сексуальності, тому що сексуальність – це лише частина нашої особистості. Які хороші способи репрезентації? Будуть у нас дорами, де персонажа всі приймають з його сексуальністю, з його ідентичністю, і в принципі на цьому наголос не ставиться. Це непогано. Це в принципі показує те, як має бути у суспільстві. Але, звісно, не завжди так. Тому добре, що є ще історії, де показують неприйняття. Бо тут якраз ми бачимо оцю дискримінацію, яку люди, яких не дискримінують, часто не помічають. Також іноді доволі болісно сприймається, коли ЛГБТ-лінія закінчується трагічно через те, що в Голлівуді довгий час було заборонено показувати ЛГБТ-персонажів. І іноді таки траплялися якісь такі сюжетні лінії, де були ЛГБТ-персонажі, але вони завжди закінчувалися трагедією. Звісно, трагічні історії бувають, і не показувати їх зовсім було б тупо, але погано, коли це прям тенденція. І в корейських дорамах можна її простежити, в принципі, трохи. Чому я знімаю це відео? Я насправді дуже цікавлюся ЛГБТ-кінематографом і ЛГБТ-літературою, бо мені дуже подобаються оці історії про, насамперед, мені так здається, про прийняття себе, про пізнання себе і про те, як суспільство приймає тебе. В ЛГБТ-історіях це часто дуже добре показано. Перед тим, як я, власне, перейду до списку дорам, ще пару слів про те, які дорами не ввійдуть в цей список. По-перше, BL і GL. BL в Кореї останнім часом дуже популярні, дуже багато їх знімається, але це явно не мейнстрім. Це дуже нішова штука для тих людей, які вже здебільшого і так нормально ставляться до ЛГБТ+. Також в цьому відео не буде бромансів. Взагалі для корейських дорам дуже притаманно мати бромантичну лінію. В цьому бромансі там часто більше хімії, ніж в основній романтичній лінії між чоловіком і жінкою. Але якщо чітко не було зазначено, що це романтичні стосунки між двома особами однієї статі, то це не ЛГБТ-репрезентація. Це називається квірбейтінг. Квірбейтінг – це коли у творі показують щось за всіма ознаками, явно якесь ЛГБТшне, але ніде про це не говорять. І коли в них напряму питають, вони такі ні. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб сидіти на двох стільцях. Тобто, з одного боку, через те, що це явно
якісь квір-кодування, ЛГБТ-спільнота прийде і подивиться цей серіал. Але через те, що вони сказали ні, нічого там такого нема, то гомофобна спільнота теж прийде і подивиться цей серіал. Це маркетинг, це логічно. Але при цьому це якраз не є репрезентацією. Тому що оця спільнота, яка упереджено ставиться до геїв, вона і далі буде упереджено ставитись до геїв. І третє, що я не включаю, це те, що називається гендерна інтрига. Дуже частий троп для корейських дорам. Це коли жінка прикидається чоловіком з якоїсь причини, і там вже відбувається якась любовна історія між нею і якимсь іншим чоловіком, який думає, що вона чоловік, і воно наче як трошки таке гейське, але насправді ні. До речі, в гендерній інтригі тут дуже часто є такий оцей нюанс. Я пам'ятаю, перше, що я таке подивилася, це було перша кав'ярня «Принц». І це був перший раз, коли я відчула, побачила ось це, що я якраз розказую, прийняття себе. Тому що головний герой закохався в героїню, і він думав, що вона хлопець. І він доволі довго це приймав в собі. Тобто показувався оцей шлях його прийняття. І тому за це я ціную ось цей гендерний інтрижний троп, але при цьому по логіці це просто використання теми ЛГБТ для просування гетеросексуальних, гетеронормативних сюжетів. Теж не репрезентація. Якщо вам цікаво слухати мої роздуми і вам також цікаво подивитися на той список дорам, який я уже зараз буду розказувати, будь ласка, поставте вподобайку. Ви ще не поставили? Поставте вподобайку. Знаєте, скільки часу пішло, щоб скласти цей список? Багато. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. Та, до речі, гомофобні коментарі зразу видалятиму. І підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Отже, список дорам. Попереджаю, можуть бути спойлери. Я намагатимусь не розказувати прям всю сюжетну лінію, але інколи розказуватиму. Інколи навіть те, що ця дорама у цьому списку, це вже спойлер. Вибачте. Що я можу зробити? Таке відео. Я буду йти за хронологією, і я почала з 2010 року. Це десь там, де я почала дивитися дорами. Я тут, до речі, буду вставляти постери. Якщо постер українською, значить є і український переклад. В описі до відео будуть посилання на український переклад. Будь ласка, дивіться українською. Перша дорама – це «Таємний сад» 2010 року. Взагалі дорама «Таємний сад» про обмін тілами. Значить, головні герої, чоловік і жінка, вони обмінюються тілами і закохуються одне в одного. А персонаж гей – другорядний. Його грає Лі Чон Сок. 나 남자 좋아해? 뭐? 나 게이라고. 어? Це взагалі перша дорама, де я побачила Лі Чон Сока. Він там грає музиканта молоденького, який, по суті, закоханий у ще одного музиканта, старшого. Там немає як такої любовної лінії, тому що цей старший персонаж, він не цікавиться чоловіками. Але це хороша репрезентація. Цей персонаж тут показаний доволі повноцінно, як на другорядного персонажа. 지금 꼭 한 남자 사이에 두고 질투하는 여자처럼 굴고 있는 거 알아요? 가만히 있네, 아줌마. Далі ми поговоримо про дораму, яка називається Life is Beautiful. Життя прекрасне. І я про цю дораму не чула взагалі до того, як я почала складати ось цей список. Це дорама 2010 року, вона така більш мильно-оперна. 동성애자예요. Життя прекрасне розказує нам про родину, таку велику, які живуть на Чеджу. Якщо ви не знаєте, я теж живу на Чеджу, тому мене це завжди радує. Тобто родина, я маю на увазі там і батьки, діти, але ще й дідусі, і дяді, і тьоті, оце про них усіх, оце вся мильна опера. Один з головних персонажів, він лікар, його мама постійно відправляє на побачення на осліп, але щось якось все в нього ні з ким не складається. А потім десь так в третій серії виясняється, що він взагалі-то зустрічається із своїм колегою, іншим лікарем. І вони прям... постійні персонажі, яких показують впродовж усієї дорами. 그래, 가자. 우리 여행하자. 같이 가자.
Ця дорама мала дуже високі рейтинги в Кореї. Ну, типу, в 2010 році її дивилося, ну, там щось 19%. Для багатьох це було відкриття, ну, що в них тут в Кореї теж є геї, і що вони оце, ну, прям як всі інші. І в ось цій дорамі «Життя прекрасне», яку дивилася вся Корея, він робить камін-аут все-таки своїй сім'ї. В цих сюжетах це завжди, коли от розказують сім'ї, це завжди 50 на 50. Ну, типу, може бути, що все пройде добре, а може бути, що тебе виженуть. Тут все пройшло добре. Коли все проходить добре, це дуже приємно. 정말 이쁘고 마음에 들었었는데 솔직히 말해서 지금도 너무너무 아까워 이 녀석아. 죄송해요. 그런데 경수도 멋있어. 뭔지 모르게 든든해. Жодного одностатевого поцілунка в цій дорамі не було, як і, здається, взагалі в усіх мейнстрімних дорамах. Наступна дорама – це «Особисті вподобання». Одна з моїх перших дорам. Тут грають Лі Мін Хо і Сон Є Джін, обоє дуже відомі актори. Сюжет в тому, що він прикидається геєм, щоб вона пустила його пожити у її домі. Ось це, що він прикидається геєм, це фігня. Я маю на увазі для ЛГБТ-репрезентації. 왜 자꾸 저 더러운 자식 편을 드는 거냐고. 이제 뭐 게이 자식이랑 연애라도 하는 거야 뭐야? 더러워? 뭐가 더러워? 지도 씨가 왜 더러워? 여자든 남자든 사람이 사람을 사랑하는 건데. Там є і справді гей. Один із персонажів закохується в Лі Мін Хо, і от ось цей персонаж, мені здається, хороша репрезентація. Ну, тобто нам не показують там якісь деталі про його життя чи щось таке, але він професіонал, якого поважають, і от при цьому, так, він закохується в головного героя. 죄송합니다. 뭐가 죄송하다는 거죠? 저 박계인 씨를 사랑합니다. Дуже приємний персонаж. Далі у нас «Відгукнися» 1997. Сюжет такий. Група однокласників зустрічаються через 10 років після випуску зі школи і згадують свої шкільні часи. Ну і нам наче паралельно показують їхню цю зустріч випускників трошечки. І їхні шкільні дні. Дуже ностальгічно показують ці шкільні дні з купою відсилок до реальних подій у Кореї. І ось у «Відгукнись» 1997 там був гей-персонаж. Часто от є головні герої, і в героя закохана ще якась дівчина, в героїню закоханий ще якийсь чоловік. Так от тут в героїні був закоханий ще якийсь чоловік, а в героя був закоханий цей хлопець. 좋아하는 사람 따로 있다. 누구? 네. Це була доволі мила сюжетна лінія, і нам доволі чітко показують, що це не дружнє захоплення. «Убий мене, зціли мене». Тут у головного персонажа множинне роздвоєння особистості. У нього там щось 7 особистостей, і одна із цих особистостей – це дівчинка-підлітка. Дуже закохана в усіх красивих мальчиків, яка, значить, постійно бігає, дивиться на якихось айдолів і ще щось таке робить. 차도현 씨? Мабуть, тут трошки таке спірне питання. Ніхто прям чітко не говорив про те, що ось воно, дивіться, гендерна ідентичність у цієї людини ось така. Тобто ніхто ніякими термінами не кидався, але ось там є така особистість у нього. «Епоха юності», 2-й сезон. Отут теж, до речі, не прям проговорено, але, ну, як на мене, дуже явно. «Епоха юності» – це дорама про 5 дівчат, які живуть в одному домі. Вони просто знімають його разом. В 2-му сезоні одна з цих дівчат – це така висока дівчина із короткою стрижкою. Доволі хлопчачої зовнішності. Вона не виглядає як
там типова буч-лесбійка, знаєте, але коротке волосся і високий зріст. І у неї є подружка, така дуже миленька, дуже няшна. І от ця подружка в неї закохана. Вона дуже ревнує її до хлопця, з яким у неї стосунки. 뭐 마실래요? 응, 차가운 거. 오케이. 되게 친절하네. 당연하지 내 여친의 절친인데. Не знаю, наскільки вона це усвідомлює, але там явно була закоханість, яку, звісно, дорама не до кінця вона це показувала, вона так дала оці натяки, але 100% сказати, що це ЛГБТ-репрезентація, ну, мабуть, не можна. Чи можна? Я хизи. Я додала в цей список, бо все-таки для мене це доволі явно. Наступна «Сир у мишоловці». Це дорама про університет. Я її дивилася, і вона хороша. От про що вона, крім як про стосунки, я зараз вже й не пригадую. Але там є другорядні персонажі, які з'являються там буквально в парі серій. Сусід головної героїні і його хлопець. 저 근데 두 분 같이 주무셨어요? 아니 잠을 자든 말든 왜요? 아 아니에요. 뭐 그럴 수도 있지. Тут нам якраз показують гей-пару, де ось те, що вони гей-пара, можуть використати як шантаж проти них, де одного з героїв вигнали з дому батьки через те, що він гей. 전화를 안 받고 씨. 어이 기분 상해 진짜. 지시 없어서 사는 새끼들. Показують цю частину життя ЛГБТ, де ти маєш справу з гомофобним суспільством. Наступна дорама Prison Playbook. Корейською вона називається «Мудре життя у в'язниці». Це дорама про відомого бейсболіста, який випадково вбиває чувака, який хотів зґвалтувати його сестру. І за це потрапляє на рік до в'язниці. І ми всю дораму дивимося на його життя у в'язниці, а також на життя всіх тих, з ким він там зустрічається. Дуже мила драма. І там є гей-персонаж, і навіть його любовна лінія. Дуже повноцінний персонаж, у нього там і про сім'ю його розказується, і про роботу, і про те, чому він потрапив до в'язниці. Тобто дуже хороша репрезентація. Єдине, за що скаржаться на цю дораму, так це за те, що є там один дуже хороший персонаж, який проявляє гомофобію до цього гей-персонажа. Він каже: 만약 제 친한 사람이 그렇다면 한 대 쳤습니다. Чому це не сподобалося? Тому що дорама це ніяк не засуджує, а показує просто як ще один варіант, як можна думати про це все. І з одного боку багато людей так думають, і те, що вони показали такого персонажа, це просто показує реальність. Це часто не залежить від того, наскільки вони хороші, наскільки вони розумні навіть. Це просто виховання і те, що вони ніколи не стикалися з цією репрезентацією ЛГБТ. Але я також розумію, чому скаржаться за те, що це не засудили. Бо це не ще одна думка, це неправильна думка. Як можна хотіти побити людину, якщо вона тобі рідна, просто за те, що вона там якоїсь іншої орієнтації? Це ні. Ні. Неправильна думка. Але в цілому дуже класна дорама, і навіть стосунки між оцим гомофобом і геєм – це, мабуть, найкраще, що там в тій дорамі є. Наступна дорама із дуже поганою репрезентацією – це «Силачка То Бон Сун». Це комедія про дуже надприродно сильну жінку, яка охороняє одного багатого красивого чоловіка, власника компанії. І ось в цій компанії у них є менеджер, який явний гей. 아, 예, 들어오세요. Дуже стереотипний,
гей, який існує там здебільшого для сміху. 좋아하는 여자가 도봉순 같아. Смішно в дорамі. Але от якби я нічого не знала про геїв і побачила б ось таку репрезентацію, я б подумала, що ну я такого собі в офісі не хочу. 어디서 꼬박꼬박 말들이 버리장머리 없어 죽일라고 씨. Наступна дорама називається Your House Helper, і це можна перекласти як твій помічник по дому. Це дорама про чоловіка красивого, це ж дорама, якого наймають жінки, дуже зайняті на роботу, в них немає часу на це все, і вони його наймають, щоб він їм поміг по дому. Ну і він приходить, їм допомагає по дому, а заодно дає ще всілякі поради щодо стосунків і всякого такого. Тобто по дому він, наприклад, може прийти і допомогти помити витяжку. І мені теж треба. Одна із жінок, до якої він приходить, вона живе із своїм другом геєм. 이건 구연 선수인데 식초로도 대체할 수 있어요. Їх показують, по суті, там в одній серії, мабуть. Ну і там показують, як вони, значить, познайомилися із хлопцем. Цьому гею сподобався цей хлопець, іначе як хлопець теж зацікавлений у ньому. Але насправді виясняється, що хлопець зацікавлений у ній. 뭘요? 좋아한다고 혜주한테. А вона, як виясняється, зацікавлена у своєму другу гею. 내가 좋아하는 건 기석 오빠가 아니고 너라고. І виходить ось такий трикутник. Наступна дорама Be Melodramatic. Дорама про трьох подружок, які живуть, ходять на роботу, вони там якось пов'язані ще з кінобізнесом. Насправді потенційно дорама, яка може мені дуже сподобатися, бо це ось цей жанр повсякдення. Є там гей-персонаж, брат однієї з цих трьох подружок, він, здається, чи живе з ними, чи дуже часто з ними гуляє. 맛있게 먹었다. Цей персонаж там просто є, у нього інші якісь сюжетні лінії, інші проблеми, наскільки я розумію. Але також ми знаємо, що він гей, і ось його партнер, вони вже давно в стосунках. 둘 중 누가 좋아? 넌? 몰랐구나. 모를 수 있지. 그 두 사람 만나는 사람 있는데? 그게 뭐? 왜 이래 촌스럽게? 아니 그러니까 그 만나는 사람이 서로거든. 뭔 소리야 뭐 뺐으면 되지. 아니 둘이 만난다고. 둘이 뭐? 둘이 만나는 사람이 있는데 그 둘이 만난다고. 두 사람이 같은 사람을 만난다고? 둘이 사귄다고. Хороша, ненав'язлива репрезентація. Її приватне життя. Тут щось типу фанатка влаштовується помічницею до свого кумира. Там в одній серії розказується про фотографа, який нещодавно помер, і вони хочуть зробити виставку з цими фотографіями, приходять до його друга, з яким той фотограф дружив усе життя, 30 років. І виясняють, що це не зовсім просто дружба. Наскільки я розумію, там це не були прям стосунки, але вони обоє були закохані одне в одного. І про це так трошечки говорять. Отака репрезентація в корейських дорамах. 노 작가님은 본인 마음을 모르셨어도 윤 작가님은 아셨을 겁니다. 뷰파인더로 이 눈빛을 보고 어떻게 모를 수 있었겠어요? 사진 작가가. Moment of 18 або Moment at 18, моменти 18-річчя. Це дорама про школу, про стосунки між підлітками. Там є гей-персонаж. Його грає Мун Бін, який покінчив життя самогубством кілька років тому із Астро. У нього закохана його подружка, вона зізнається йому у почуттях, і він їй відмовляє, і розказує, що це через те, що йому подобається хлопець. Це все підслуховують і розказують всій школі. Але вся школа така, і що? 뭐야 이상해. 야, 뭐가 이상? 사람이 사람 좋아한다는데. 네가 더 이상해. 게임이나 해. 오, 유필상. Тут всі його друзі були дуже розуміючими, прийняли його. Це було дуже приємно. 나 이상하지? 아니, 그냥 네 감정이잖아. Наступна дорама «Любов з недоліками». Тут основна пара гетеросексуальна, але є
другорядна пара. Там брат головного героя, здається, він гей, і у нього зав'язуються стосунки із репетитором сестри, чи я не знаю. Я б сказала, що тут сюжетна лінія дуже схожа на таку дорамну сюжетну лінію із дуже такими типовими оцими ЛГБТ-проблемами. 천천히 사귀어보자. 야 맞지. 야 이거 SNS 올리면 대박이겠는데? Про одного з героїв дізнаються в школі, починають, значить, від нього відсаджуватися і взагалі не дуже добре до нього ставиться. Потім його батько дізнається про це і, очевидно, реагує не дуже добре. 아, 우리 아버지 엄청 정정하시죠? 아버지가 보신 거 사실이에요 하자마자 주먹이 빡. 아, 우리 아버지 농사를 오래 지으셔서 온몸이 다 근육이시거든요. 앞으로 한 50년은 거뜬하실 테니까 50년 안에는 받아주시지 않을까요? І дуже класно ще, що от коли в одного героя батько реагує погано, інший герой, він згадує, як його батько зреагував. Бо його батько дізнався про це після того, як в нього була спроба самогубства. І його батько зреагував дуже мило. 아빤 너보다 좀 덜 과묵한 놈이면 좋겠다. 언젠가 네가 아빠한테 소개시켜 줄 놈은 말이야. Дуже хороша сцена. Погано тут те, що знову-таки актор, який грав ось цього персонажа, покінчив життя самогубством. Цікаво, обидві дорами були в 2019 році знято. В обох дорамах гей-персонажі непогано показаних, і актори обидва покінчили життя самогубством. Дорама Run On – Біжи. Тут, значить, основна сюжетна лінія між перекладачкою і бігуном, національним атлетом. Але тут дуже прикольна репрезентація. По-перше, одна персонажка в якийсь момент каже, що вона асексуальна. Асексуальність взагалі дуже мало репрезентована навіть у західних медіа, у західних фільмах і серіалах. А це насправді дуже цікава тема, я вважаю. 저는 무성애자거든요. 아, 네. Значить, вона каже, що вона асексуальна. При цьому під кінець дорами вона починає зустрічатися із чоловіком. 시장님이 왜 거기서 나와요? 아 예, 제가 이 미끄럼틀과 어떤 놀이터 그리고 처음 데이트 해보고 싶은. Дуже шкода, що нам не показували, а як цей чоловік відреагував на те, що вона асексуальна, що він про це все думає, чи вони почали, як вона, як вона одразу йому сказала, чи потім скаже, чи як це все відбувається. Ну, словом, це все залишилося поза сюжетом дорами, але прикольно, що хоча б згадали про асексуальність. І крім асексуальності, тут ще є і гей-персонаж, який робить камін-аут перед своєю матір'ю, яка абсолютно це не приймає, зате його сестра каже ось таке. 나도 남자 좋아해. 어? 남자 좋아하는 거 뭐 그렇게 유세라고. 아휴. Наступна дорама – це Ітевон Клас. Хто дивився? Хто знає, що там за репрезентація? Я дивилася, і коли я побачила цю дораму в списках ЛГБТК плюс репрезентації, я подумала, а що там таке було? А там був трансгендерний персонаж. 트랜스젠더? 그게 뭐? 왜? 로이 형은 진짜 알고 있었던 거예요? І головний герой захищав її, казав, що це взагалі ні на що не впливає. Якщо комусь щось не подобається, будь ласка, ідіть. Це дуже непогана репрезентація, вважається. 야, 징그러워. 처음 봤다. 어쩐지 목소리가 좀 이상. 야, 그만해. 안 닥쳐?
어디 걔 잡건. Наступна дорама, тут репрезентація така не всім вона подобається. Називається «Солодкий перекус». Про власника ресторана, якому дуже треба гроші, і про продюсерку телешоу на корейському каналі, яка пропонує ідею зробити кулінарне шоу, де головний кухар буде гей. 그들이 시청자들에게 어떻게 소비될지는 생각해봤어? 소신 없이 다룰 수 있는 소재가 아니야. 생각 없이 건드렸다가 이쪽 저쪽에서 욕먹기 딱 좋은 소재야. І оцей власник ресторану вдає гея, щоб потрапити на шоу. В нього в якийсь момент закохується один дизайнер, який нікому до цього не розказував, що він гей, а тут він набирається сміливості і розказує про це. 그건 뭐야? 술이야? 응. 근데 할 말이 뭐야? Оцей дизайнер, він дуже класний гей-персонаж. Але люди критикують цю дораму, тому що оця сюжетна лінія, де хтось вдає з себе гея для чогось, для репрезентації, це таке собі. Дорама називається School Nurse Files. Типу документи шкільної медсестри. Це дуже дивна дорама, там всього 6 серій, там грає Нам Джу Хьок і оця акторка, яка, наприклад, грала в «Поїзд в Пусан», головну героїню, здається. Головна героїня бачить такі желе. А желе це негативні емоції людей. І от коли вона бачить навколо когось оце желе, це значить, що ця людина щось негативне відчуває. Ну і там в контексті ось цієї історії є один невеличкий епізодик, де в школі дізнаються про те, що дві дівчини зустрічаються і затівають бійку із нею, із одною з них. 나 때문인 것 같은데. 왜? 내가 레디랑 사귀거든. 미쳤냐 여자끼리? Наступна дорама називається My Unfamiliar Family – Моя незнайома сім'я. І там одна з персонажок одружена з чоловіком, який виявляється геєм. 분명히 있는 거 알아. 말해줘. 내가 도와줄게. В якийсь момент його сестра і його дружина знаходять його переписку на форумі на якомусь чи на чомусь такому і розуміють, що він гей. 너 표정이 왜 그래? 웃지 마. В результаті дружина виявляє розуміння до нього і приймає це, але не знаю я там, чим воно закінчується. З того, що я бачила, дуже багато трагічної музики на фоні, щось така сімейна драма якась. Уже монтажуючи, я зрозуміла, що хочу поділити це відео на 2 частини, тому що інформації занадто багато. Я сама, коли передивляюся те, що я вже змонтажувала, я втрачаю фокус. Тож на цьому я хочу завершити першу частину. Ми розглянули десь половину списку тих дорам, в яких я знайшла щось про ЛГБТ+, а наступного разу розглянемо іншу половину. Наступний раз, до речі, буде дуже скоро, тому що друга частина, вона майже готова. Я її виставлю на наступному тижні. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити її. А також не забудьте поставити вподобайку до цього відео. І напишіть в коментарях, які дорами ви знаєте точно, що з'являться в наступній частині. З вами була Іра Ластівка. До зустрічі! Коли персонажі розказують про це, їх приймають, і це просто... Тут можна поплакати більше, ніж на тому, коли не приймають. Бо коли не приймають, там ти більше така злишся, а коли приймають, ти такий... Я так розказую, наче мене цікавить тільки психологія, прийняття і суспільствознавство. Ну, але насправді мені подобається, коли 2 хлопця... Якщо ви подивитесь переклад українською, це дає мотивацію перекладати ще. Чим більше дорам ви подивитесь українською, тим більше дорам будуть українською. Я хочу, щоб були всі дорами українською.
До речі, це так цікаво, я перекладала цю дораму. Я пам'ятаю, що я перекладала, але от поки я не знайшла її в списку і не почитала про що вона, і не подивилася кадри, я цього взагалі не пам'ятала.